Цей пайок сухим практично назвати досить складно, тому що реально це три прийоми їжі, які в себе включають гаряче харчування, таке як перша страва, борщ або суп. Номенклатури першої страви у нас 7, тобто військовослужбовець протягом 7 діб, якщо отримує такий сухий пайок. Протягом 7 діб не повторюється асортимент страв, тобто протягом 7 діб борщ, суп в асортименті, каша, а також другі страви в асортименті з м'ясними стравами, там м'ясо яловичини, м'ясо птиці, м'ясо свинини. От. Цей пайок також наповнено такими найменуваннями, як джеми, крім того, сухофрукти. До сухофруктів відносяться курага, родзинки, чорнослив. Також в склад меню включене додатково м'ясо яловичина 200 грам. Крім того, галети вперше використані як першого гатунку, так і другого гатунку. Кава, чай, мед. Крім того, є жувальна губка і одноразовий посуд. Цей сухий пайок також обладнано безпламеневим розігрівачем, тобто військовослужбовець має змогу розігріти сніданок, обід або вечерю без допомоги сторонніх засобів розігріву, тобто протягом 2-5 хвилин він отримує гарячу їжу. Крім того, ми відійшли від традиційних залізних банок. Всі страви в цьому сухому пайку в ретурт-упаковці, тобто вони зручні при переміщенні військовослужбовців, при здійсненні маршу. Тобто це вже сучасний сухий пайок, який по всім стандартам відповідає стандартам НАТО. І я впевнений, що сьогодні його отримують вже в зоні АТО наші військовослужбовці, ми будемо мати гарні відгуки від особового складу. Перелік, як і іншим виробникам, нам дали перелік нормативних документів, які входять до складу саме раціонів харчування, які продукти мають увійти, яким параметрам мають відповідати. Кропітка робота була проведена в першу чергу головним управлінням. Наша тут частка лише в тому, що ми змогли виготовити продукти безпосередньо під запит Міністерства оборони. Була зроблена колосальніша робота, тобто аналога таких сухих пайків немає навіть в Європі. Тобто ні в одній армії світу немає першої страви в сухому пайку. Хочу дуже подякувати своїй команді. У мене, коли підписали постанову 426, це є право на закупку даного пайка, у мене люди плакали в центрі. Тобто ми стільки виложили зусиль, стільки сил, стільки, я не знаю, там роботи. Тобто у мене дівчата плакали, коли нам це вдалося. Ну, зараз оцінять наш труд бійці в окопі. Тобто ми для них старались, наша задача була, щоб люди там їли і щоб вони розуміли, що Міністерство оборони за них турбується і ніколи їх не залишить.